Захоплююча та напружена гра. У шостці 14 серпня зійшлися кращі волейболісти країни, аби розпочати змагання за Кубок України. Як налаштовані гравці, чи не завадив їм карантин та які призи на них чекають – далі в нашому сюжеті. Утомлені спекою, але повні адреналіну волейболісти вже готові увірватись на поле, аби показати, хто з них на що здатний. Зареєструвалося 16 жіночих команд з різних куточків України і 18 чоловічих. Це Кубок України, це особливі змагання. Є чемпіонат України, він проходив декілька турів, а Кубок він один. Команди зійшлись на волейбольному полі у шостці, яку вже можна назвати столицею цієї гри. Саме тут вони вирішать майбутню долю Кубку України. Ніхто не вірив, що ці майданчики будуть заповнені, але і без змагань, і з змаганнями дуже багато грають шосткінців, і люди приїжджають з усіх куточків. Учасники команд зазначають, що дуже хвилюються за гру, адже останнім часом не мали змоги нормально тренуватися. Карантинні обмеження суттєво вплинули на фізичну підготовку. Ми зіткнулися з проблемою карантину, і наша підготовка всіх була приостановлена на цей період. Сейчас это, по сути, первые важные наши соревнования, и мы будем смотреть, кто на что способен и кто к чему готов. Та все ж кожен із них сьогодні сподівається на перемогу та прохід у наступний етап. Думаю, поборемося і кожен покаже, на що він способен на сьогоднішній день. Цього разу на учасників змагань чекали приємні сюрпризи. Так, окрім кубку та призового фонду, гравці нагороджувалися спеціальним призом – сертифікатом на відпочинок у Буковелі. Також змогу відпочити в серці Карпат надали і найактивнішим вболівальникам. В номінації будуть дві команди, і кожний учасник команди може взяти з собою людину, яка дорога його серцю. Також два сертифікати будуть надані активним вболівальникам нашого міста. Які теж зможуть, отримавши цей сертифікат, поїхати на відпочинок в Буковелі. Попереду ще два спекотні дні запеклих протистоянь. І вже в неділю о 13:00 ми дізнаємось результати та ім'я володаря Кубку України з пляжного волейболу. Дарина Харченко, Людмила Барліт, новини СТС.